Росіяни із січня цього року почали використовувати північно-корейські ракети. Одне із перших застосувань зафіксували під час атаки на Харків. Пізніше виявилося, що ракети із КНДР застосовували під час атаки на Київ 2 січня. Тоді в столиці постраждала 9-поверхівка і загинуло 4 людини. Також відомо, що щонайменше 6 ракетами росіяни вдарили по Києву 14 лютого. Все це означає, що росіяни явно не шкодують північно-корейські ракети і застосовують їх досить часто. Але що це взагалі за ракети? Насправді зброя КНДР практично ідентична російським ракетам «Іскандер-М», хоча й має свою специфіку. Про це заявив директор Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Олександр Хрувін в інтерв'ю видання «Вечірній Київ». По його словам, одна із відмінностей із «Іскандером» – це те, що північно-корейські ракети летять швидше російських, але загалом вони ідентичні. Але є ще одна відмінність. Північно-корейська ракета містить чимало західних деталей. До таких висновків прийшла британська організація, яка вивчала 290 компонентів уламків північно-корейської балістичної ракети, яку знайшли у січні у Харкові. І це не просто одиничні деталі, таких компонентів була більшість. Якщо точніше, то 75% компонентів було розроблено та продано компаніями, зареєстрованими в США. Ще 16% були пов'язані з компаніями, зареєстрованими в Європі, а 9% із компаніями, зареєстрованими в Азії. Як ви вважаєте, чи багато таких ракет КНДР передала РФ? І як ви ставитесь до того, що в ракеті західні деталі? Пишіть свої думки в коментарях, а також ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал, у нас цікаво.